постійна і невпинна робота волонтерів усіх напрямків вражає. Вони допомагають на передовій, вони думають, як захистити населення і, звичайно, працюють з внутрішньо переміщеними особами та дітьми війни. Отож, сьогодні ми до нашої студії запросили двох небайдужих людей. Це волонтери, які вже з самого початку почали проводити роботу в усіх напрямках. І ми вам хочемо представити Ганну Заблуду, керівницю благодійного фонду «Благодійна організація «Гордість нації ЮА» і Олександра Довженка, голову благодійної організації «Благодійний фонд «Дніпро. Серце України». Дуже раді вас бачити, пригощайтесь чаєм. І одразу ж, знаєте, багато зараз є різних організацій, волонтерських і громадських організацій, які також в такому напрямку працюють. У вас вийшло так, що ви обрали для себе якісь напрямки, так? Але все одно ви співпрацюєте, так можна сказати. Як почалася ваша співпраця і які саме напрямки для вас найважливіші на сьогодні? З початку повномасштабного вторгнення кожен із нас почав займатися волонтерською діяльністю. І вийшла ситуація так, що по життю ми познайомилися з Олександром. До цього ми не були знайомі і опікувалися одним територіальним центром, де розміщувались внутрішньо переміщені особи. І саме цей територіальний центр – це шелтер, можна сказати, де було дуже багато людей, і ми надавали допомогу. Олександр був керівником цього центру. Згодом, коли пройшов перший етап першої волни, ми зрозуміли, що благодійні фонди можуть отримати набагато більше, ніж окремі волонтери. Саме тому окремо ми і моя команда, і також команда Олександра вирішили створити благодійні організації та благодійні фонди для залучення більших інвесторів і отримання більшої допомоги для наших людей, а саме безпосередньо постраждалих внутрішньо переміщених осіб, дітей, ну і, звичайно, місцевих, які також залишилися і опинилися у скрутній ситуації. Часто благодійні організації якраз направляють свої зусилля для того, щоб допомагати людям, які переїхали, які приїхали сюди, бо в них справді нічого немає. Але ж є ще така категорія людей місцевих, і які є в кожному місті. Це зараз малозабезпечені, це зараз люди похилого віку. Та що говорити, навіть молоді родини, які втратили роботу, наприклад, або в яких зовсім немає ніякої підтримки. От я хотіла вас запитати, пане Олександре, чи вам вдається якимось чином направити свої зусилля саме на такі категорії? Ну, дивіться, ми нікому не відмовляємо в допомозі. Якщо у нас є резерви, то ми, звичайно, допомагаємо усім. Тому що, хотів додати до тверджень Ганни, да, що ми познайомились на початку березня, коли почалася масоване переселення, скажімо так, осіб з Донецької, Луганської, Харківської областей. Я був очільником шелтеру, і Ганна з своїми, скажімо так, однодумцями приїздили і дуже багато нам допомагали. І коли ми вирішили відкривати фонди, чому ми відкрили два різні фонди? Тому що Ганна з своїми колегами, вони проживають у місті Новомосковську. Ну, а так склалося, що я зі своїми колегами проживаємо у місті Дніпро. Тому ми окремо відкрили свої фонди. І коли ми вже відкрили ці фонди і почали направляти наші резерви на все, що тільки можемо, то до нас почали звертатися із Дніпропетровської області також. Але насамперед це, скажімо так, віддалені райони від міста Дніпра, тому що в місті Дніпро було багато допомоги. Були великі фонди міжнародні, які допомагали тут особам. А ми направили свої резерви саме на Дніпровський район і область загалом. І не було для нас такого там критерію, що тільки виключно це має бути там переселенці. Ми допомагали всім, хто цього потребував. Направляли автомобілі, направляли допомогу, наскільки це можливо. На жаль, після 300-ї доби, як ми протистоїмо російському агресору, зараз вже дуже складно стало. Тому ми зараз намагаємось шукати нові якісь напрямки роботи, нові напрямки надходжень, допомоги від небайдужих осіб. Чому зараз на дітей, скажімо так, ми спланували свою діяльність? Тому що, ну, діти, перш за все, це саме незахищена така категорія українців, так, які постраждали, в них відібрали дитинство, в них відібрали дім. Ну, і дівчата запропонували таку ініціативу, ми її, звичайно, підтримали, тому що, ну,
Всі ми люди, всі ми, хтось вже батьки, хтось ще стане батьками, ми розуміємо, що таке діти. На жаль, якоїсь такої великої допомоги наразі не вистачає нам, але ми намагаємось зробити все, що необхідно. І тому ось в рамках цього проєкту і шукаємо організації, які будуть допомагати, шукаємо якісь там ще шляхи надходжень. Наскільки нам це вдається? Поки що важко, але вдається. Так. Пані Ганно, я знаю, що справді цей проєкт, що ви зараз допомагаєте дітям, він справді отримав дуже багато відгуків схвальних і позитивних, і про нього говорять, і кажуть, що справді це вагомий внесок. Скажіть, будь ласка, от справді тільки що ми чули від пана Олександра, що важко, важко зараз, і важко знаходити інвесторів, і важко зараз шукати шляхи, і всі вже розуміють, виснажилися, так, і зима тим більше це ще таке подвійне навантаження, немає світла, немає багато чого в нас зараз, звичного для нашого життя, але все ж, діти, тут ніхто не може зараз стояти осторонь, тому що дітей треба захищати в першу чергу. Які були труднощі для вас такі от з цим проєктом, саме з дитячим пов'язанням? Знаєте, ми навчаємось одночасно з дітьми. Тобто ми вислухуємо потреби, ми слухаємо кожну дитину і на протязі проєкту здійснюємо напрямок. Основна мета не тільки здійснити подарунок, подарити дитині, а подарити їй емоції. Напередодні Дня Святого Миколая ми організували велике свято для майже 30, навіть більше 30 внутрішньопереміщених осіб. І саме на нашому святу зустрілися 3 сім'ї з Маріуполя. І тільки ці люди познайомились саме на нашому святі. Це були сльози, це були слова. І саме дітки, які у нас відвідали цей захід, вони підходили, казали вам, що це було краще свято, спочатку війни вони такого не бачили. Тобто вони отримали саме емоції. Ми зараз, до речі, бачимо, як це було. Так? Це різні заходи. Ми бачимо, що діти щось роблять. Так, на протязі проєкту дуже багато ми проводимо заходів. Це майстер-класи по виготовленню пряників, це майстер-класи по виготовленню тістечок, це майстер-клас по виготовленню іграшкових, ялинкових іграшок. Це різноманітні активні ігри. Була дискотека для дітей у дитячому розвивальному центрі. І в кінці кожного заходу, звичайно, ми даруємо нашим діткам подарунки і солодощі. Кожен раз це змінюється, кількість подарунків і саме асортимент цих подарунків. Але діти безмежно щасливі, і батьки це бачать, і саме це щастя є на обличчях. А головне, що є? Це щаслива дитина. Це основна мета створення нашого проєкту. Є такі випадки, коли дітки зустрічались і деякий час взагалі не спілкувалися, були закриті. Але ми запрошували на перший раз, на другий, а на третій раз вони вже починали, як кажуть, відтаювати і спілкуватися між собою. І ми знаємо, що кожна дитяча судьба – це окрема судьба і дуже важка. Ну так, бачимо, що дітки задоволені, наче батьки також. І ось тут що говорити, коли задоволені батьки, то задоволені і діти. І навпаки також, це все так завжди працює. То тут треба працювати, мабуть, з кожним окремо. Як ви вийшли, на який алгоритм роботи ви вже вийшли на сьогодні? На сьогодні ми спочатку проводимо спілкування групове. Напередодні спілкування з батьками, згодні вони, щоб дитина прийшла на такий майстер-клас або якийсь захід, організований нашими двома фондами. Приходить дитина, спілкується, ми дивимося. Якщо є якісь питання, що ми бачимо, та ж сама закритість, віддаленість, або були такі дітки, які дуже лякалися галасних звуків, закривали вушка, то, звичайно, тоді ми підходили, пропонували звернутися до психологів. У нас є психологи, які надають психологічну підтримку. І тут далі
індивідуально вже за бажанням батьків. Які бажають, то, звичайно, звертаються родинами або безпосередньо сама дитинка. Якщо не бажають, ну, ми ж не маємо можливості заставити звернутися. Ну, нічого, вони будуть все одно до вас приходити і вже через деякий час почнуть спілкуватися і вже буде якось краще. Так? Звичайно. Ми вже бачимо результат. Ну, там, так. За якийсь період часу. Так, я б хотів додати, що, знаєте, мене от як чоловіка, мене, звісно, в цьому питанні більш там поклик такий, знаєте, там знайти кошти, знайти там ресурси, знайти що. А ось дівчата, окрім того, що вони також знаходять ці можливості і кошти, я хотів додати, що, ну, навіть мене, після всього того, що я вже бачив і сам намагаюся допомагати людям, вони мене надихають. Тому що це ось у фонді багато людей, гордість нації ЮА, але я хотів би, знаєте, сказати, так би виокремити трошки Анну і Наталю, тому що, ну, вони справжні молодці, вони не просто намагаються допомагати діткам. Вони, мало того, що вони запропонували цей проєкт, вони працюють з цими дітьми, вони намагаються зробити їм свято, вони намагаються з ними з усіма поговорити, поспілкуватись, дізнатися, які в них проблеми, що вони хочуть. І коли ти приходиш і бачиш, що дитинка, яка там десь там сиділа, така замкнута, все. А ось після свята вони вже поспілкувались, вони якось, знаєте, розмовляють з ними. Ну, це не описати словами, це треба бачити. Ось я був на всіх цих заходах і я бачив. Тобто це саме ось неважливо, хто це там, поклик, хто просто за фахом, так, але так, це поклик душі. І я хотів би відзначити це, що, ну, вони справжні молодці. Що я ж кажу, що надихають мене. Пане Олександре, ну якраз хотіла повернутися до того питання, про з якого ви почали, що ви як чоловік шукаєте, де можна знайти які фінансові, ну, так, кошти, так, щоб можна було так все це забезпечити, щоб і дітей, і фонд, і щоб працював. Отож, скажіть, будь ласка, от як зараз, який механізм роботи? Чи ви стукаєте в усі двері? Чи ви вже знаєте точно, з ким треба співпрацювати? Як ви шукаєте тих інвесторів, які могли би допомагати? Я зрозумів ваше питання. Дивіться, коли ми тільки почали свою діяльність, так, ще з нашого шелтеру, то не треба було когось про щось просити. Все привозили. Тобто привозили все, віддавали останнє. Але, на жаль, багато людей у нас в країні вже забули, що у нас є війна. Тому наразі кажуть, в мене свої проблеми, в мене там свої якісь там ще питання. І кожного разу доводиться пояснювати людям, що, розумієте, нам важко всім. Ну, в когось там з роботою важче стало, в когось там щось там не так виходить по життю. Але ці люди, вони втратили все. Тому, звичайно, ми, як, повертаючись до вашого питання, як ми проводимо пошуки. Вже від початку літа ми розсилаємо запити у всі можливі організації міжнародні. Якісь організації відповіли фонду «Гордість нації ЮА», якісь фонди відповіли нам. Дуже вдячні їм за це, що вони допомагали, допомагають, деякі зараз допомагають. І у нас, ну, не відповім за фонд дівчат, але я знаю точно, що там така сама історія, як і у нас. У нас у фонду так склалося, що в нас є різні волонтери. І дивіться, ось як, наприклад, вподобання по життю, комусь там подобаються білявки, комусь там брюнетки, так, так само і волонтери. Ну, так довелось, що комусь хочеться допомагати виключно військовим, комусь хочеться допомагати ВПО, комусь хочеться там лікарням допомагати. І так і у нас у фонді склалося, що у нас є волонтери, які виключно працюють там у напрямку військових, хтось у напрямку дітей, хтось у напрямку взагалі всіх переміщених осіб. І в рамках проєкту саме дітей, я коли ходжу і стукаюсь у двері і питаю про допомогу, я зрозумів, що, ну, складно людям допомагати. Тому ми запропонували їм деякий такий незвичний, скажімо так, шаблон цієї роботи. Я кажу, що а давайте поїхали зі мною. І таким чином вже декілька разів я возив різних людей, які допомагають коштами, хтось допомагає там солодощами, да?
Я їх привозив. Щоб вони точно знали, щоб куди. Щоб вони точно знали. І бачили і ми... цих дітей. Так, і щоб бачили, так. Взагалі, що відбувається у тому шелтері. Як живуть вони? Чим, як, так, як приходять, так, ці дітки? З якими емоціями? Що їм треба? І так. От Ганна не дасть мені сказати неправду. Привозив я таких людей. І коли вони дивились, то вони їхали додому зовсім з іншим настроєм. Ну, ми приїздили всі, всі разом. І вони вже розказують своїм знайомим, своїм друзям про таку ініціативу. І вже потім мені телефонують і кажуть, а ми також хочемо допомогти вам, хочемо надати там те чи се. І деякі, до речі, також просять, а можна з вами з'їздити? Ми угу. хочемо подивитись. І ось у цю неділю ми влаштовували свято, дівчата влаштували, я вважаю, що справжнє свято для цих дітей, тому що це було у дитячому центрі, вони їли бургери, там, картоплю фрі, ну все, що діти люблять. Ми привезли туди солодощі, привезли деякі іграшки, ще привезли деякі моменти, які в нас на майбутнє будуть. Ну і... ось таким чином ми залучаємо, показуємо своїм прибутком. Ну, насправді це найкраща практика, тому що люди не просто залишаться байдужими, вони на все життя запам'ятають оті дитячі очі, і вони захочуть іще раз допомагати, тому що це вже їхня відповідальність. От. Тобто це вже, знаєте, такий прямий посил, це вже не через когось, а вони вже самі це бачать і захочуть це робити. Тому дуже вірне, правильне рішення, на мій погляд. З приводу іноземних інвесторів, от я, це вже, мабуть, останнє буде питання. Пані Ганно, зараз як? Раніше ми знаємо, що жодної, мабуть, країни не було, хто би не відгукнувся, і всі дивились на нашу біду, і всі хотіли допомагати і брати участь у чомусь, бути залученими. Зараз ми розуміємо, що їм важко також. Як тут працює? Чи можна до когось звертатися? Чи вже зараз вам на відріз говорять, ні, ми не можемо? Напередодні, ну, на початку саме, то, звичайно, ми отримали транш, у нас були кошти на внутрішньо переміщених осіб, і ми безпосередньо витрачали кошти на дітей. Наразі грошових коштів не надають, але надають іграшки, надають дитяче харчування, памперси. У нас є друзі з Італії, які саме знайшли нас і саме просто присилають нам посилки з іграшками, з будь-якими подарунками для дітей. Крім того, пишемо листи у будь-які ми заклади і дуже сподіваємось, що фонди чи інші організації дадуть нам якусь відповідь саме щодо отримання цієї допомоги. Оскільки ви вірно сказали, всі вже дуже втомилися від нашої війни і сил немає. Тому ми відкриваємо збори, ми намагаємось рекламувати те, що у нас проходить. Саме зараз, коли до вас я заходила, мені зателефонувала знайома і сказала, що ми також хочемо допомогти дітям. Організація, підприємство кажуть, але ми хочемо прийняти самі участь у заході. Я сказала, так, залюбки, на наступний майстер-клас приходьте, я вам скажу. То я розумію, що також вони прийдуть, щось подарують. Отаким чином і здійснюється. Попередній майстер-клас, який був до Дня Святого Миколая, то люди самі після закінчення сказали, а дайте нам карту фонду, ми хочемо перерахувати вам на зарахунковий рахунок якісь кошти. Це було 20, 30, 50 гривень. Ну, там сумарно ми зібрали, да, 400 гривень, це копійки, але я знаю, що це люди від щирого серця, оскільки їх діти отримали емоції. Те, що я вам казала, що емоції – це основне, що ми хочемо подарувати. Оскільки подарунки напередодні свят дарують всі, а позитивні емоції – не так багато. Це справді диво, що є зараз люди, які справді отак щиро переймаються і хочуть допомагати. А наостанок, будь ласка, побажання. Можливо, ви знаєте, що потрібно сказати людям, які втратили вже все в цьому житті, так? І якось їх підтримати. Будь ласка, пан Олександр. Підтримати. Ну, підтримати, я хочу зазначити, що ви знаєте, навіть для мене я та людина, яка вірить в Україну, яка щиро любить Україну, тому що ще після 2014 року, коли був відтік наших громадян за кордон, ще тоді я казав, що наша країна вистоїть і буде найкраща. І я цю віру не втратив, я зараз в неї також вірю. Я бажаю нам усім перемоги, я бажаю, щоб нарешті в нас запанував мир. Все, що зруйновано, воно все відбудується, все буде гаразд. Головне – це зберегти життя, здоров'я наших громадян, дітей. Тому що ми боремося зараз за країну, яка залишиться нашим дітям.
І я хочу, щоб мій... Я вибачаюся. Я, це моя мрія, щоб моя дитина жила в Україні. І тому я бажаю нам усім миру. Ми все відбудуємо. Головне – зберегти наш генофонд. Дякую. Так, дуже вам дякую, пане Олександре. Будь ласка, пані Ганя. Я думаю, що зараз ми всі розуміємо, що саме цінне – це наша родина і наші близькі люди. А те, що нам потрібно, поміститься в маленький рюкзачок, сумочку, валізку, то саме я хочу сказати, що цінуйте друг друга, поважайте друг друга. І саме як ми віддаємо частинку свого серця кожному із внутрішньопереміщених осіб, кожному місцевому, кожній дитині, також віддавайте друг другу. Таким чином, ми просто відродимо Україну, відродимо нашу код нашої нації. Так, так і буде. Дуже дякую вам, що прийшли сьогодні до нашої студії. І велика вдячність за те, що ви робите такі величезні справи кожного дня. І не на секундочку, не забуваючи про наших ближніх людей. Так, це ті діти, це ті внутрішні переміщені особи, це ті взагалі люди, з якими вам доводиться працювати і жити. От кожного дня, розуміючи їхні проблеми. Дуже дякуємо вам, а ми зустрінемось за декілька хвилин.